На перший погляд, це м'ясо однакове, але різниця в ціні може бути майже вдвічі. Справа в тому, що це м'ясо тварини, яка ніколи в житті не бачила ані неба, ані сонця. А ця тваринка більш-менш вільно прогулювалася та не харчувалася кормом із генетично модифікованими інгредієнтами. Ідея в тому, щоб з першого погляду споживач міг зрозуміти, в яких умовах провела своє життя тварина перед тим, як стати м'ясопродуктом. Логотипи і написи про це у виробників різні, і це часто вводило в оману. Рік тому в німецьких супермаркетах запровадили 4-рівневу уніфіковану градацію. М'ясні продукти. Перший рівень – це так зване стілове утримання. Тобто худоба все своє життя провела у стілах, без пасовищ і сонячного світла, з дотриманням мінімальних вимог утримання. Приміром, для свині на 100 кілограмів відводиться лише 0,75 квадратного метра, а для великої рогатої худоби – понад 220 кілограмів, майже 2 квадратних метри. Такій худобі дозволяється давати корм з ГМО та антибіотики для профілактики хвороб. Майже 90% свіжого м'яса, яке продається в Німеччині, саме таке. Це причина одних з найнижчих у ЄС цін на м'ясо, але саме за це Німеччину різко критикують. В Україні спалахував не один скандал довкола ганебних умов для тварин на таких фермах. Другий рівень – це так зване стілове утримання плюс. Різниця з першим рівнем невелика. По суті, це означає, що у худоби в стілах та птиці в курятниках має бути лише на 10% більше місця. Третій рівень утримання тварин у Німеччині називають «Аусенкліма» або «Ауслауф». Це тварини, які мали можливість гуляти на свіжому повітрі, а не провели все життя у хліву. Крім того, їх вже годують кормом без ГМО, передбачена ще низка приємних для тварин бонусів. Приміром, свині отримують солому. А найвищий, четвертий рівень утримання тварин так і називається – преміум. Порівняно з першим рівнем, худоба отримує вдвічі більше місця, тобто для 100-кілограмової VIP-свині щонайменше 1,5 метра. Кури мають обов'язково вільно гуляти, а не сидіти у клітках, і їх не годують кормом з генетично модифікованими інгредієнтами. Крім того, частина кормів має надходити з власного господарства чи з регіону, де знаходиться ферма. Яйця. Яйця в Німеччині теж розділяються на 4 рівні залежно від того, в яких умовах утримуються кури. Найвищий рівень – 0. Це біояйця. Курей годують натуральним кормом, лікують чи роблять профілактику лише природними засобами, без жодної хімії. Кури вільно гуляють, а у вольєрах має бути не більше 6 курок на квадратний метр. За ними де рівень «Фрайландгальтунг», тобто кури мають свободу пересування, бігають по відведеній для них місцевості під відкритим небом, а в курятниках має бути не більше 9 курок на квадратний метр. Ще нижчий рівень – «Боденгальтунг», дослівно «підлогове утримання». Фактично ці кури завжди перебувають у приміщенні і в прямому розумінні топчуться одне в одного на голові. 18 курок припадає на 1 квадратний метр. Але є ще ганебніший, найнижчий рівень «Кефіг-гальтунг», тобто утримання у маленьких і тісних клітках. Щоправда, з 2010 року в Німеччині це заборонено. Натомість спроєктовано за новими стандартами так звані клітки для малих груп. Через 5 років планується і їх заборонити. Німецькі ферми тепер і самі відмовляються від кліток, такі яйця не купують і в магазинах їх вже не знайти. За різними оцінками, нині лише близько 5% німецьких курених сучок живуть у клітках. Молочні продукти. У Німеччині понад 4 мільйони молочних корів, і ФРН – найбільший виробник молока у Євросоюзі. Кожен п'ятий літр молока у ЄС – німецький. Понад 70% усіх молочних корів у Німеччині на безпривізному утриманні – «Лауфштальгальтунг». Коровники розділені на функціональні зони для їжі, лежання та доїння. Між ними корови мають вільно пересуватися. «Анбіндегальтунг», тобто прив'язне утримання, яке раніше було дуже поширено, нині скорочується. Корови обмежені в русі, схильні частіше хворіти, і 2 квадратних метрів, які їм відводять, явно замало. Є ще «Вайдегальтунг», коли корови вільно гуляють по пасовиськах. Де хочуть, там і лягають, мають менше стресу, травм і запалень суглобів, порівняно з тими, що постійно перебувають у корівниках. Молочні продукти з таких ферм дорожчі, бо вважається, що якість молока краща.
Також стає дедалі більше біогосподарство, де корови утримуються у найбільш природних і комфортних умовах та харчуються на біопасовиськах і біокормом. Таких корів у Німеччині вже приблизно 5%, і з кожним роком дедалі більше ферм переходять на органічні технології.